Служба безпеки України заблокувала схему привласнення бюджетних грошей, виділених на ремонт автомобільних трас на території Черкаської області. Оборудка завдала державі збитки у розмірі майже 2 мільйони гривень. За даними досудового слідства, керівник однієї із будівельних компаній регіону у 2019 році уклав низку договорів із державним підприємством автодорожньої галузі на проведення ремонту доріг на території Звенигородського району. У результаті фінансової оборудки комерсантам незаконно вдалося привласнити майже 2 мільйони гривень бюджетних коштів. Наразі керівнику комерційної структури оголошено про підозру за частиною 4 та частиною 5 статті 191 та частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Правоохоронці перевіряють інформацію щодо причетності до оборудки інших осіб, у тому числі посадовців держпідприємства. Викриття протиправної діяльності проводили співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва Звенигородської окружної прокуратури.